Дерева, озера, квіти та птахи. Дитячій фантазії немає меж. Озброївшись пензликом, малечі залюбки розмальовує годівниці. Їх вони отримають від лісівників у подарунок. Пташка, це йолка, це зайчик, це сонце, це сердечко, а це дерева. Працівники Міжгірського лісгоспу так вирішили привернути увагу дітлахів до свого куточку. Кажуть, ці діти вже змалечку будуть любити та берегти природу. Ми їм запропонували інструмент для роботи, вони вже самі придумали, що вони повинні робити тут. Чисто по власній фантазії. А ось тут діти можуть побачити лісових мешканців. Ми підготували цей куточок, щоб діти побачили, які є звірі у нас у лісовому господарстві. Кожна дитина підходить, вона відгадує ці звірі, потім дається їй подарунок. Ще одна цікава локація, від якої дітей не відірвати – конкурс «Допоможи попелюшці». Його лісівники придумали, щоб навчити малечу відрізняти насіння різних дерев. На даний момент діти з легкістю орієнтуються в гаджетах, комп'ютерах, але коли дитину спитаєш про ліс, про дерева, назвати листі, хвойняні дерева, дитина розгублюється, дитина не орієнтується на околишньому середовищі. Щоб дитина знала, наприклад, тваринка, яка залишає сліди, яке є лісове насіння, які є тварини різного, які є породи дерев. Проявити свою фантазію дітлахи могли в різноманітних арт-зонах та навіть побудувати дерев'яний будиночок. Організуємо ми дитячу локацію, тому що лісова педагогіка, яку ми пропагуємо, якраз і націлена на те, щоб працювати з дітьми з молодшого віку. Тому на цій локації дитячій ми організували декілька майстер-класів. Отаке святкування дня працівника лісового господарства є дуже важливим, тому що діти з маленького віку дізнаються про те, що таке праця лісівника, що таке ліс, що росте в лісі, як важливо його любити і берегти. Також дітки власноруч могли посадити дерево та отримати його у подарунок. Садимо молоді деревцята. В горшечки, в торфяні горшечки, які потім можна висадити зразу в ґрунт, їх можна висаджувати. І потім виростають ялиця біла, маємо смирічку. Ліс потрібно берегти, тому що він дає, що рослини дають нам кисень, яким ми дихаємо і живемо на природі. Я люблю ліс, тому що там красиво. Я його люблю, тому що там багато тварин і там можна теж відпочинути. Це карта Закарпатської області. З лісового насіння викладена дітьми, які прийшли на свято Дня працівника лісу. Було обрано основні породи нашого підприємства. І от такі саджанці дворічні, ми їх так обробили красивенько і пропонуємо всім бажаючим отримати їх і посадити в себе вдома. Цікаво для молоді попрацювати власними руками та щось змайструвати, каже пан Іван. Пропонує майстер-клас з виготовлення супілок. На одну супілку, щоб до готового доробляти, треба не менше 40 хвилин. Для того, щоб вона свистіла, нам треба зробити от таке отверстя. А от Василь з селища Ясіня, попри свій юний вік, вважає себе досвідченим різб'ярем. Ну, я досить багато поробив. От тихо пару ведмедиків я вже зробив. Ось там я, дивіться. Грибочок такий, я сам його робив. Ну, ліс треба захищати, бо то є наше все. Його треба берегти, бо він нам дає і житло нам дає, і він нам дає і повітря. Тепло у хаті ще дає. Працювати з деревом його навчив батько, переможець конкурсу «Битва різб'ярів». Ну, фактично, половину цих інструментів я роблю сам, остальні я заказую, бо я вже знаю, з якої сталі, та і який вид та яка калка має йти до нас. Ліпше робити з тополі. До тополі є різні, там 4 види, 5, вона менше лопає. Я даю своє тепло та свою любов до того дерева та й до того. Продемонстрували лісівники і як обліковують деревину. Роблять це за допомогою ось такого обладнання. Вся лісопродукція, яка реалізується, яка є зрубана, яка реалізується, маркується цими приборами. Тим самим отак от. Кожна бірка має свій інвентарний номер і до кожної бірки йде прив'язка даних по асортиментові. А про найбільш розповсюджені хвороби лісу розповіли воловецькі лісівники. Найпопулярніші хвороби лісу, вони тут відображені на стенді, є серед хвойних і листяних насаджень. Серед хвойних це саме популярні хвороби, це коренева губка, опеньок. Серед листяних це є березова стяга, трутовик. В
такому інтерактивному форматі своє свято лісівники відзначають вже не вперше. Цього року місцем проведення обрали місто Берегово. Минулого року ми святкували в Бозовському парку в Ужгороді і позаминулого в Хусті. Так ми відкриваємо кожне містечко, кожну локацію. Як ми робимо виїзні колегії, ми розповідаємо про лісовничі справи. І от в такому форматі сьогодні ми презентуємо лісогосподарську справу тільки Берегові. Не обійшло свято і без урочистостей. Багато вітань лунало на адресу працівників лісгоспів. Не забули їх відзначити і почесними грамотами. Ваша робота надзвичайно важлива. Ви не просто забезпечуєте лісопереробну галузь сировиною, величезну кількість людей роботою і хорошою зарплатою, а мешканців високогорних населених пунктів дровами. Найголовніше – ви садите нові ліси, дбайте про диких тварин. Якщо люди, які професійно, віддано будуть працювати зі своїми ресурсами, ці ліси можуть дарувати людям і тепло, і затишок. На гостей свята чекав цікавий сюрприз – виступ відомого артиста Олександра Пономарьова. Працівники лісових господарств сподіваються, такими акціями зможуть привернути увагу громадськості до проблем лісів та навчити молодь бережливо ставитися до природи.